Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, підписників, гостей каналу. Сьогодні треба готувати вже, робити профілактику бджіл від воротоза. Сьогодні ми з вами прямо, я вам покажу, як я готую. Ось такі серветки, бачите, приготував. Вони такі плотненькі. Отак можна, достатньо оцеї однієї серветки на одну сім'ю. Можна так її зложити, як вам хочеться. Беремо для цього гліцерин. Я зробив тут мірні такі речки. Мені багато зараз не потрібно. Я беру всього, якщо на 1 літр гліцерину, треба десь 700-800 грам щавельової кислоти. Я беру собі 250 грам всього-навсього гліцерину і сюди ложу 200 грамів щавельової кислоти. Зараз, щоб відео не затримувати, трошки добавлю, так як гліцерин густий і затримується на самій посуді. І беремо таку щавельову кислоту. Щавельова кислота, я одміряв 200 грам. Можете, якщо видно, 200 грам. Зараз десь спички у мене були, не знаю, де ж я їх. Зараз все знайдемо. І не захотів я в кімнаті це робити. Заразом порозмовляти з вами. Серветки. Все. Ну так. Вогонь не дуже сильний. Те, що нам потрібно. Така ось паличка. Нагріваємо гліцерин градусів десь 70, і, ну, я так на глаз, воно буде видно, як воно, ковшик цей у мене тоненький, він швидко нагрівається, як тільки він, бачите, як швидко нагрівається, можна навіть і рукою попробувати. Гліцерин медицинський. Зробимо тихіше, може, щоб не сильно він гарі нам давав. Обгорає по стінкам гліцерин. Вже хорошо теплий, теплий. І додаємо, на всякий випадок, одягну я маску. Так, коли суха кислота, вона не дуже, а коли іспарення йде, то не бажано дихати цим повітрям. Особливо, коли ви робите обробіток бджіл з цих іспарителей щавельової кислоти, то ви будьте дуже уважні, так як ця кислота дуже, вона і мурашина, дуже на печенку впливає. Ми з молоду, коли я тільки бджільництвом зайнявся, це 78-й рік був, і дуже-дуже нас цей той час якраз кліщ цей зайшов до нас на Україну, ну тоді ще Радянський Союз, відкіля його завезли, не знаю, мабуть, хтось постарався, щоб його розповсюдити, щоб нашу
бджільницю галузь подавити, а возразилася вся весь світ, тому що і колорадського жука завезли, допомогли, щоб ми себе травили. Вони дали нам жука і дали ядів. І ще в ті часи я був пацаном і пам'ятаю, що в ті роки казав запис нам, що не бійтеся, ми війною на вас не підемо, ви самі себе потравите. Так воно і виходить і зараз. Все, бачите, який гарний состав получився. Температура, я бачу, вже гарна, тому що при цій температурі воно якраз і об'єднується, так скажемо. Гліцерин з щавельовою кислотою, бачите, якщо вам видно, однорідна маса, не перегріти головне і одну температуру тримати. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно, це вже нам не потрібно. Закриваємо гліцерин, закриваємо щавельку, убираємо. Всімірні стаканчики теж убираємо. Віси сюди. Беремо отакий пластиковий, невеличкий я взяв. Я буду отакі серветки, бачите, якраз по розміру. О. Мені потрібно 10 штук. Отак беру їх двоє. Ну, це багато часу не займе, думаю, вже нарвем з вами. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Все. І рулон з серветками нам теж не потрібно. Все, збираємо їх отак на опіл. І ложимо цей пластиковий боксик. Потім, коли будемо вже доставати, будемо кожну серветку. Можна одіти рукавиці для обережності, а можна і так. Бачите, однорідна маса, чистенький такий, якщо вам видно. Ну я зараз буду наливати, дивіться. І заливаємо ці серветки. Чисте-чисте. Все, сутки вони постоять, вберуть себе, напитаються. Що залишиться, хай залишається, я ще положу туди серветок, і воно все згодиться. Десь тут була порвата. Витрим. Все, бачите, переносна печка. Дуже добра. Сусідка підігнала, щоб я не мучився у квартирі чи в домі. Все, наші серветки готові для обробіток. У нас, я вам зразу відповім, вже 5 днів бджоли не літають. 7-8 градусів, все. Як пересадив в шестирамники, один день тільки бджоли політали, і на цьому кінець. Після цього ми оставляємо їх на сутки, в такому положенні. Вони настояться, завтра, як кажуть, погода наладиться, вроді вже 11 градусів буде, якщо сонечко буде виглядувати, то дуже добре. Місце з вами вже тоді і розложимо. А сьогодні все, дякую, що дивитесь. Подобається, ставте лайки, не подобається, дизлайки. Підписуйтесь на мій канал, буде далі цікавіше. Дякую. Слава Україні!